Засніжило, замило. Дніпропетровщину знов накрив сніговий циклон. Завірюха розпочалася ще по обіді. На розчистку автошляхів одразу вийшли 116 машин. З них 93 працюють на магістралях державного значення. 23 прибирають місцеві дороги. Про це повідомили в обласному департаменті житлово-комунального господарства. Там просять водіїв по можливості не виїжджати на власних авто. Складна ситуація в Дніпрі. Подробиці далі у сюжеті. Зранку крижаний дощ, а по обіді Дніпропетровщину накрила хуртовина. На сьогоднішні примхи природи дніпряни реагували по-різному. Отлична погода, дуже подобається. Ну, погодка, чесно говоря, так собі. Хотілося б вже сонечко. Супер, да. Я балдію від зими. А як ви добирались, скажіть? Я пішком. Йти пішки виявилось найкращим варіантом. Місцевий транспорт повсякчас збоїв, особливо тролейбуси. Так один рогатий через обледенілі дроти по обіді застряг просто посеред мосту. Так як машина електронна, виходить, її вибиває, не справляється електроніка. Такі старі юнзики, вони намного проще, виходить, там якби все примітивно, вони тому проходять, і то з трудом. Не легше було і автомобілістам. Через засніжені дороги лише на Крутогірному узвозі сталося одразу 5 аварій. Там зіткнулися 10 машин. З барикадної виїхав, зліва, справа, вірніше, вже був затор, зліва теж стояли ось ці дві машини. Я попитався розвернутися, мене понесло вниз, зупинитися не змог. Їхала машина, отримала ззаді удар, і далі її юзом понесло наперед. Ідущий транспорт. У транспортному департаменті міськради Дніпра кажуть, роблять все можливе, аби місто не паралізувало. Навіть перекрили в'їзд до Дніпра для великогабаритного транспорту. Громадському транспорту, який застряг на дорогах, одразу приходили на допомогу комунальники. Вже зараз ця робота стабілізувалася та працюють усі маршрути як електротранспорту, так і автобусного транспорту. По деяким місцям є ускладнення через затори або дорожньо-транспортні пригоди, але інтервали незначно збільшились. Зокрема, у місті ускладнився рух на проспектах Івана Мазепи, Богдана Хмельницького, Олександра Поля та Дмитра Яворницького. Але це, запевняють у міськраді, ненадовго. По місту працюють бригади комунальників та майже 100 одиниць снігоочисної техніки. Посипка йде, реагент працює. Я думаю, що скоро вже на дорогах стан буде кращим. Скажімо так, такий, як був вранці. Велике прохання до автомобілістів в таку погоду не залишати свої автотранспортні засоби на обочинах біля проїзної частини, аби спецтехніка могла нормально працювати. Вже на вихідних опадів не буде, запевняють синоптики, але стане значно прохолодніше. В ніч на неділю температура повітря сягатиме позначки 10-15 градусів морозу, день до 9 градусів морозу. Інна Таранець, Вікторія Вахрушина, Сергій Язовських та Василь Самовар. Open News, телеканал відкритий.